12 червня 2015 року я зареєстрував законопроект, називається «Проект закону про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями України». От цей законопроект я відкрив сторінку на сайті Верховної Ради України, будь ласка, кожен може подивитися. Тобто вже цей законопроект вже майже 2 роки, вже скоро буде зареєстрований. Юрій, саму блокаду ви підтримуєте? І питання, ну дивіться, що би хотів зазначити. От чому, на мою думку, змушена було народитися блокада? Так, я зараз не коментую питання самопомочі, а взагалі говорю про блокаду як явище. Я особисто вважаю, що має бути повна заборона торгівлі з окупантом, з окупованими територіями. Це багато хто, наприклад, Дмитро говорив, пояснював, чому, тому я не буду повторюватись. Але коли Верховна Рада України не здатна, не те, що ухвалити такий закон, Верховна Рада України навіть не здатна на змістовне обговорення цього питання. Тому що, наприклад, мій законопроект, який з червня був зареєстрований, він навіть не виносився в залу навіть на обговорення. Я зараз не кажу про ухвалення. Винесіть, хоча б обговоріть, щоб суспільство подивилося аргументи за і проти. Ні, обговорюють тільки в ток-шоу політичних, розумієте? А Верховній Раді чомусь не хочуть обговорювати. Так от, коли в Верховній Раді навіть такий законопроект навіть не обговорюється, очевидно, що, якщо в суспільстві є попит на таку справедливість, а очевидно, в суспільстві є попит на цю справедливість, та, то, очевидно, будуть сили в суспільстві, які будуть фізично це блокувати. То це ж зрозумілі речі. Тобто, тут питання до влади навіть з точки зору, знаєте, менеджменту, управління, державного управління. Угу. Ну, якщо ви справді так хвилюєтесь про всі ці процеси, якщо ви справді щиро про це так хвилюєтесь, то чому ви просто хоча б в парламенті, в найвищому законодавчому органі країни, не хочете це питання обговорити? Я не кажу голосувати. Ви хоча б візьміть один проект, чи не мій, не подобається мій, візьміть інший і обговоріть. Які питання взагалі в парламенті обговорюються? А виходить, розумієте... Не перескакуємо, Сергій, пожалуйста, це тема следующего блоку. А виходить так, що на превеликий жаль, я змушений констатувати, от 2 роки попрацювавши в Верховній Раді, що за великим рахунком Верховна Рада – це такий печатка в руках виконавчої влади, в руках Банкової і Грушевського. І те, що спускається з Банкової і Грушевського, так, іноді з боями, іноді з проблемами, але ставлять печатку і все нормально.